Рятувальник Микола Баран близько 2 років працює над розмінуванням. Каже, зокрема, виконував завдання у Харківській області та на Донеччині. Дуже багато є вибухонебезпечних предметів, які несуть загрозу для життя населення. Люди проживають на даних територіях, замінованість даних територій є дуже велика, роботи ще дуже багато. На багато років. У день професійного свята більше 200 рятувальників нагородили. Про це розповів заступник начальника головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Андрій Козак. Які безпосередньо залучалися до ліквідації тих чи інших наслідків, підкреслюю, ризикуючи власним життям та здоров'ям. Крім того, серед нагороджених є люди, які більшість року знаходяться в ротації на сході країни. Це і розмінування, це і проведення інженерних робіт. За словами Андрія Козака, рятувальники Хмельниччини також ліквідовують наслідки російських обстрілів області. Минулого року під час повторного удару росіян загинуло 2 співробітників. На превеликий жаль, загинули 2 наших колеги. Це Сергій Сиврук і Владислав Дворок. Рятувальник Ростислав Слинюк розповідає, гасив пожежу нафтопродуктів, яка виникла внаслідок російської атаки на Хмельниччину. Які особливості врятувати життя людей, якщо є, звичайно, це перші наші пріоритетні завдання, а потім все остальне майно і, це людське життя. Для таких пожеж використовують спеціальні костюми, вони витримують надвисокі температури. Каже, війна внесла свої корективи і в роботу пожежників. Звичайно, більше, бо додалося ще ця агресія. Так роботи вистачає. Для порятунку людей, зокрема, використовують спецавтівку «Богун», що плаває у воді, каже водій-рятувальник Артем Лещук. Цю поки випробовують. По воді, по снігу, по болоту. Проходімось для порятунку людей в труднодоступних місцях. Андрій Козак говорить, щорічно близько 30 одиниць нової техніки, а також спецзасоби отримують рятувальники Хмельниччини, зокрема від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.